Нестор Шуфрич – доволі відомий український політик та за сумісництвом бізнесмен. Після Майдану він обрався у Раду за списком опозиційного блоку. З-поміж багатьох активів у родини Шуфрича є 8 гектарів землі на мальовничому березі Дніпра під Києвом. Наш Максим Савчук з'ясував, що за допомогою цієї землі донецька фірма отримала додаткових 47 мільйонів гривень кредиту у банку друга сина Януковича, які назад так і не повернула. Постраждалі – це вкладники з банкрутілої фінустанови, що стоять у черзі по свої гроші. Про кредитного спритника, що сидить у Раді, дивіться далі. Жовтень 2014 року, ніч перед парламентськими виборами, штаб опозиційного блоку. Регіонали, які 8 місяців тому не втекли разом із Януковичем, у солодкому передчутті отримання нових депутатських мандатів. Це унеможливить проведення негласних слідчих дій та притягнення їх до відповідальності без згоди депутатської більшості. Ви зараз ступитеся з президентом колишнього Януковича Мазаровим? З Миколою Яновичем по телефону спілкувався. Про що? Запитав, як його здоров'я, і висловив бажання, що ситуація в країні соціальна, економічна повернеться до такої, яка була при мені. Нестор Шуфрич, один з найяскравіших представників попередньої влади, зберігає спокій і впевненість. У правоохоронних органів питань до нардепа немає. Дисципліна в залі. Різкі висловлювання і бійки, які забезпечили Нестору Шуфричу впізнаваність, залишають у тіні іншого Шуфрича – бізнесмена, хоча його бізнес доволі потужний та різноманітний. Видання Forbes оцінює статки Шуфрича у 219 мільйонів доларів. Він посідає 20-те місце у топ-100 найбагатших українців. Forbes пише, що Шуфрич залишається співзасновником найбільшої приватної нафтогазовидобувної компанії «Нафтогазвидобування». Його родина опікується футбольним клубом «Говерла». А зовсім нещодавно схеми з'ясували, що Шуфрич володіє ще й акціями Київського річкового порту, який чекає на реконструкцію. Операції, що мають ознаки фінансових оборудок. Журналісти програми «Схеми» натрапили на цікаву історію, пов'язану із Нестором Шуфричем та виведенням грошей із банку друга сина Януковича. В афері використали ось цю ділянку. Це 8 гектарів дорогоцінної землі під Києвом, що належить родині Шуфрича. Нині її ринкова вартість – це десятки мільйонів гривень, вагомий актив нардепа. Друга складова афери – «Південкомбанк». Зараз він у стані ліквідації, але свої найкращі часи банк пережив у період президентства Януковича. Експерти пов'язують успіхи «Південкомбанку» товариськими відносинами екс-голови наглядової ради Руслана Ціплакова та Віктора Вікторовича Януковича, нині покійного сина колишнього президента. Ціплаков був другом з молодшим сином Януковича. Вони, в них був спільний інтерес, вони займалися там гонками, тачками. Сам Ціплаков, користуючись цим знайомством з Януковичем, що називається, з ноги відкривав двері власних кабінетів. Де перебуває Руслан Ціплаков зараз, невідомо, а його «Південкомбанк» ліквідовують. Банком керує уповноважена особа фонду гарантування вкладів. Її завдання – знайти кошти, щоб розрахуватися з потерпілими вкладниками. Неповернений кредит у 117 мільйонів гривень плюс відсотки. Загалом понад 156 мільйонів гривень. Така сума безслідно зникла з «Південкомбанку» перед введенням тимчасової адміністрації. І тут виринає ім'я Нестора Шуфрича. Ось спрощена схема того, що відбулось. 17 липня 2012 року маловідома донецька фірма «Алітек» взяла кредит у «Південкомбанку» у розмірі 70 мільйонів гривень під 17% річних строком на один рік. Трохи згодом «Алітек» взяв з банку ще 47 мільйонів. Під ці додаткові кошти Нестор Шуфрич заклав свою ділянку площею 8 гектарів у місті Козин. Виступив поручителем. У разі неповернення боргу банк може забрати землю. Але зрештою «Алітек», який опинився на окупованій території, коштів прогнозовано не повернув. А власну ділянку у Козині Шуфрич вивів з-під застави рішенням апеляційного суду Київської області у 2014 році, коли у банку почалися проблеми. Таким чином банк не отримав ні 156 мільйонів гривень, це включно із відсотками, ні землі Шуфрича.
Юрист Роман Маселко звертає уваги на те, що земельна ділянка була виведена з-під застави без договору із банком про розірвання іпотеки Шуфричем у 2013 році. І попри це, у 2014-му апеляційний суд Київської області за позовом Шуфрича визнав іпотеку припиненою. Суд встановив, що банк листувався із Шуфричем та інформував про виведення ділянки з іпотеки. Виникла така підозра, що документи, рішення кредитного комітету про те, щоб вивести цю земельну ділянку з іпотеки, яка є алогічне рішення, однозначно алогічне. А далі всі ці звернення про те, що з'явитися туди-то, вони ж є в простій письмовій формі, воно, по суті, там особливо ніде не реєструються. І довести, що вони справді були, ну, мені здається, доволі тяжко. Ось це і є та ділянка, про яку йдеться. Її площа близько 8 гектарів. Донедавна вона належала народному депутату Нестору Шуфричу. Тепер вона у власності фірми, директором якої є його батько. Від початку цю землю, зазначають юристи, родина нардепа отримала не без скандалів. Незаконність цього розпорядження якраз і заключається в тому, що земельні ділянки розташовані в межах села, а Бухівська райдержадміністрація видала цю землю, незважаючи на те, що вони в межах села. Тому воно все є незаконне. Схеми пройшли складний шлях, аби запитати народного депутата Шуфрича, як він пояснить те, що з Південкомбанку було виведено немалу суму під заставу його ділянки, яка зрештою залишилася у нього. На робочому місці у парламенті депутата ми так і не застали. Дані про реєстрацію сайту Верховної Ради показали, що під час 6 реєстрацій на минулому тижні Шуфрич був присутнім лише один раз. І в кулуарах він не з'являвся. Прес-секретар заявила про неможливість зустрічі. Да, Оксана, не вдається. Робіть новий сюжет без нас, бо не виходить. А чому не виходить? Ну, так, тому що не виходить. Тобто немає бажання коментувати цю історію? Немає можливості. Але попри відсутність часу на парламент та на спілкування з журналістами, увечері п'ятниці Нестор Іванович з'явився в ефірі політичного шоу «Шустер Лайф». Ми вирушили туди. Під час перерви нардеп розповів просто таки детективну історію про оборудку з банком. Ми виступали з договором поруки за фірму, яка повернула кредит. І ми були дуже здивовані, коли побачили, що договір іпотеки не було розірвано, і що під цей договір іпотеки хтось інший взяв кредити і, як кажуть, просто скористали ситуацію. Нестор Іванович, але як можна вкладати іпотеку без вас? Тобто договір іпотеки підписати без вас? Як власник? Я думаю, що елементарно. Якщо є відповідні зв'язки, то можна зробити. Це якраз є тим питанням, який я доручив розібратись нашим адвокатом. Чи можна повірити в те, що Нестора Шуфрича, народного депутата від партії регіонів, підставили під час правління країною партії регіонів, використавши банк, пов'язаний із партією регіонів? І чому нардеп заявив про це лише тоді, коли стало зрозуміло, що банк ліквідують, і його землю можуть забрати за борги?